Ми маємо велику базу даних по роботі сонячних електростанцій, так як вона підключена на наш сервер. І відповідно ми можемо спостерігати за роботою сонячних електростанцій по всій території України з абсолютно різним обладнанням, яке підключено до наших інверторів. Це дозволяє нам зібрати дійсно унікальний з точки зору будь-якого користувача в Україні досвід, тому що ми бачимо незаангажовану інформацію. Клієнти активно з нами діляться, спілкуються, просять поради, що краще, що гірше, що ми вже бачили, що працює добре, що ми бачили, що працює погано. І ми завжди можемо дати саме цей зворотній зв'язок. Solar Academy дозволяє оминути більшість таких самих простих підводних каменів, на які наступають переважна більшість користувачів, і дозволяє їм швидше перейти до більш цікавих питань, вирішення яких ще нам передбачається, наприклад, там, установка акумуляторних батарей. Чим швидше ми подолаємо там труднощі з тим, як ми розвиваємо наш бізнес, як правильно встановлювати 30-кіловатні системи, тим швидше ми перейдемо до цих більш складніших питань. Це дозволить нам конкурувати не тільки одне з одним, а і на міжнародному ринку.